Одна загибла і 16 поранених. Такі наслідки ударів балістикою по Миколаєву. Росіяни атакували місто вночі. Є руйнування. Докладно про все дізнаємося від міського голови Миколаєва Олександра Сінкевича. Він зі студією наживо. Пане Олександре, я вітаю вас в ефірі «Єдиного марафону». Розкажіть, будь ласка, що відомо на цю мить про наслідки нічних ударів та про стан постраждалих? На сьогоднішній день маю таку інформацію, що у нас вночі пролунали вибухи, атакували два райони міста Миколаєва, є постраждалі люди, одна жінка загинула, є поранені, атакували один інфраструктурний об'єкт, а також ринок. Власне, зараз знаходжусь тут, це територія ринку продовольчих і непродовольчих товарів. В одному з районів міста Миколаєва гасили пожежу в вогнеборці всю ніч, постраждала велика площа. Жодних військових або будь-яких інших об'єктів, пов'язаних з військовою інфраструктурою, тут немає. Черговий раз терористи просто вдарили по місту Миколаєва, тероризуючих миколаївців. Розкажіть, будь ласка, наскільки пошкоджені житлові будинки, чи доведеться відселяти людей? Так, частину людей будемо вимушені відселити. В район одного з прильотів вже не вперше попадають ракети. Знову ж таки, з людей на будинках вилітали вікна, двері, навіть деякі перестінки. І велика кількість пошкоджених дахів. Зараз комунальне підприємство займається встановленням тимчасових ОСБ-плит на місце вікон, допомагають, використовуючи темпи, закривати дахи, бо у нас погоди зараз нестабільні. Ну і, власне, допомагають розгрібати будівельне сміття, яке залишилося після вибухів. Найближчим часом прозвітуємо про результати цієї роботи. А давайте ще проговоримо, куди саме звертатися людям, чиє житло пошкоджено і яку допомогу вони можуть отримати. За весь час війни місто Миколаїв було під бомбардуваннями більше 200 днів. У нас вже напрацьований механізм. Одразу після вибухів на ранок виїжджає наші бригади районних адміністрацій, встановлені палатки, де люди можуть зареєструватися, отримати всю інформацію, отримати будівельні матеріали і зареєструватися для того, щоб в майбутньому наші спеціалісти вийшли і внесли інформацію про руйнування в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Тобто потрібно звертатися до палаток, які розгорнуті в місцях пошкоджень. Серед об'єктів, в які поцілили росіяни, також був об'єкт інфраструктури. Чи вплинула ця атака на постачання електрики, води або газу в місті? Важко сказати, наскільки швидко ми зможемо. Звичайно, будь-яка атака, вона впливає на, якщо, скажімо, не на зараз на відключення електроенергії, то в майбутньому на опалення чи водопостачання. Зараз важко сказати, наскільки важкі, ми маємо пошкодження. В будь-якому разі зараз спеціалісти наші працюють над тим, щоб відновити все. І я сподіваюся, найближчим часом зможуть це зробити. Я вам дуже дякую, що знайшли для нас час. І нагадаю глядачам, що про оперативну ситуацію у Миколаєві ми щойно поговорили з міським головою Олександром Сінкевичем.